Руденко Руслан, Дудник Денис. Готуються Сапія Даниїл. Ногишук Юрій. Аношин Юрій. Оцінки за тих. Руденко Руслан, Дніпропетровськ. Дудник Денис, Київ. Давай, давай, давай. Готуються Сапія Даниїл, Київ. Аношин Юрій, Дніпропетровськ. Дякую. На кор запрошується Чуко Богдана приготуватися до фіналу. Форма на руку. Третя готова. Продовження сутички до першої технічної дії.
Саша, включи, если, пожалуйста. Александр Викторович,